розгромив кувалдою під'їзд, після чого пригрозив поліції. В Києві мешканець однієї з багатоповерхівок сколихнув цілий мікрорайон своєю провокативною поведінкою. Зі слів копів, які прибули за викликом очевидців, чоловіку зробили зауваження через недопалок, який тож бурнув повз смітник. Йому, вочевидь, це не сподобалося, дебошир жбурнув у жінку банку з фарбою та відро. Після цього він взяв будівельного молота і став громити все довкола. У результаті пошкоджено вікна під'їзду, двері і охоронну систему. Коли ж прибув наряд поліції, чоловік став вигукувати з вікон будинку, що підірве гранату, якщо ті до нього наблизяться. Тим не менш, правоохоронцям вдалося затримати агресора, а вибухового пристрою в нього не знайшли.